Івано-Франківському драмтеатрі продовжується робота над казковим українським мюзиклом «Навіщо лемуру хвіст Чупакабри», адже до прем'єри залишилось всього кілька днів. Творча команда обіцяє подарувати глядачам багато позитивних емоцій. Особливістю цієї вистави, що ми тут використовуємо анімації, і наші танці, і музичні номери, вони будуть щільно пов'язані з анімацією, яка буде відбуватися на двох наших екранах. Тут ми маємо багато перетворень, багато місць дії, багато таких фантастичних якихось метаморфоз, то від цього йшла ідея такої інтерактивної сценографії, власне, анімації, яка буде постійно змінювати нам місце дії, щось привносити в образ самих персонажів. От таким чином і створився образ вистави. Ролі у музичній виставі гратимуть як професійні актори, так і люди з інвалідністю. Сміливим лемуром у мюзиклі стане Богдан Романюк. Каже, ця робота змінила його погляди. Перше, ми якось боялися працювати, можливо, якось підхід зробити. А потім ми просто так зрозуміли, ні, всі ми однакові, всі ми здорові, всі ми є одна родина і... Ми якось навіть вже всі разом подружилися, всі разом ходимо на каву. Доньку Чупакабри Марисю гратиме запрошена актриса Анастасія Басова. Її героїня відважна та вольова, розповідає дівчина. Це є дуже сильний персонаж із такою сильною силою волі, яка здатна змінити, скажімо так, весь розклад в цій історії. І насправді це мені дуже імпонує і, як на мене, дуже підходить до самої тематики даного проєкту. Складна роль дісталась Роману Сухарнику. Його персонаж Дмитрик втратив батьків, а сам має вади зору. Однак завдяки допомозі команди Роман швидко вжився у роль. Цим ми хочемо показати, що не тільки професійні актори мають можливість вийти на сцену, а й звичайні люди, які мають якісь певні обмеження. І цим хочемо показати, що кожна людина, вона є, всі люди рівні і всі мають однакові можливості. Не припиняє працювати і оркестр Івано-Франківського драмтеатру. Музиканти також готуються до прем'єри. Прем'єра вистави «Навіщо лемуру хвіст Чупакабри» відбудеться онлайн 23 жовтня. Ми плануємо трансляцію на YouTube-каналі театру і також на нашій Facebook-сторінці. Мюзикл втілюється на грантові кошти за підтримки Українського культурного фонду у рамках проєкту «Колабораціо». Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».